Марія, колишніх учасниць танців зірками не буває. Під час участі у танцях зірками ти розповідала, що затягнеш Тимура до тренувальної зали і ви будете танцювати парою. Чи втілилися ці плани в життя? Ні, на жаль, поки що не втілилися. Ми танцюємо зрідка, а не на балах, на вечірках, вдвох. Я думаю, після карантину нам потрібно поновити спілкування з людьми. Я думаю, що поки що... Трохи розгублена, ти розумієш, ти так про танці, я розумна. Я прийшла, ми ніби з печери вийшли, нас всіх з печери випустили і сьогодні зібрали. Я людей бачу, стільки знайомих, і зараз піду, всі ці 200 людей будуть здоровкатися. Підбори одягнула сьогодні, блін, я не можу навіть рухатися в них, я відвикла просто. Кеди, кросовочки і пішла. В тебе є досвід бальної програми? Ноги ж пам'ятають. Ні, ну мой тільки по лезгінки і баскетболу, я так не смогу. Ти дійсно вмієш танцювати лезгінку? Колись в дитинстві мене дідусь навчав, але безумовно зараз потрібно оновити навики. Коли ви були молоді, гуляли. Було кілька разів, коли ми такі вже були дуже-дуже веселі, і мій чоловік, ну це в нього так вигибається тіло і ці руки, він так красиво в лезгінці виходить. Це найсексуальніше, що я бачила в своєму житті від цього чоловіка. Коли це було востаннє, ось ці. 10 років тому, мені здається. Ну що, може повторимося? Лілі Подкопаєвої на весіллі. На першому. Ой, це було давно! Давно! Перше весілля Лілі Подкопаєвої, знаєш? 123 роки тому. Ти вже склав повноваження голови Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку. Чи щасливий ти від цього? Тому що Марія поза очі говорила, що чекає на це, і ти обіцяв, що це буде одна каденція. Я працював з двома президентами, я працював з багатьма кабмінами і двома верховними радами. Для мене це полегшення. І я все ж таки хочу перегорнути сторінку свого життя, цього професійного, і йти далі. Ти стала учасницею шоу «Lip Sync Battle», де пародіювала Макса Барських. Тобі зробили сюрприз. Ти не знала, що Макс Барських наживо сам вийде на сцену разом з тобою. І в тебе був шок від цього. Навіть зараз мурахи. Причому він виходив наприкінці номера, і я його не побачила. Я ж така вся зосереджена. І запах, розумієш, парфума такий, що в мене сльози з очей видає. Ну, хто так пахне? Я повертаюся, а це Макс в тих самих рухах, в тій самій хореографії. Ми не є близькими друзями. Абсолютно. Він раз був в мене на інтерв'ю, і я пам'ятаю його за часів фабрики. Але артист приїхав для мене, щоб вийти на 5 секунд, розумієш? Зйомка затримувалася години на 4. Він просидів в гримерці 4 години і чекав, щоб не потрапити мені на очі, щоб не спалитися. І я ось цей момент, танцюючи Макса з його стегнами, оце все усвідомлює, плачу, не можу. І це справжній один із найкращих сюрпризів в моєму житті від усвідомлення того, що майже чужа людина, велика зірка, робить для тебе такий сюрприз.